«Сталь» приймала «Карпати», і «Карпати» знову здобули перемогу. Посміхається. Тут 9 очок в 3 матчах. Я такого не пам'ятаю. Халат далеко. Слава Богу. Та, халат буде, якщо в Єврокубках будуть. Ну і «Карпати» сьогодні достатньо непростому поєдинку, дуже непростому поєдинку, все-таки змогли здобути перемогу. Хоча гра, знову ж таки, напевно, такі поєдинки, вони будуть, ну вони іншими не можуть бути. Правильно ж, Сергій? От емоції, напевно, команда і знаходиться в другій шісті, що рівень майстерності поступається тим командам, які впевнені. Але бажання, жага, Максим. Пошло, наконец-то, бажання. Ти ж недавно кричав, що навіть бажання нема у Карпат. А Оліпіка і в Олександрії нема. Вони не вилетіти не можуть, піднятися теж не можуть. В них нема. От ми й мали 0-0. А от ті, що будуть битися, в них це є. В них десь виявляється. Справді, майстерності, може, там не дуже багато на даному етапі. І ну, вони абсолютно органічно, що там. Але от подивіться, Караскаль. Розібрався знову, дуже здорово розібрався, Максим. Це якби індивідуальне дійство у Караскаля вже єдиний легіонер, який щось більш-менш, да, схоже, показує на футбол. Ну, наварили то самі себе. З 6 команд? Ні, в Карпат, що там з тих, скільки там чоловік навезли їх. Та там вже половина поїхала. Така комбінація мені понравилась. Карпат дуже. Старим темпом, можна сказати. Так, а такий футбол, ну що, виносить? Ні, без всякого. Чисто індивідуальне майстерство. Це теж із цього состоїть футбол. Тобто, рішив епізод чоловік. Якщо він способен рішати епізоди, молодець. Ну і взагалі бачимо, що швед десь трохи вже теж розігрався. Вже зараз він себе... Два роки загубив хлопець. Там, да, в Севілі, чи де він був там. Це жалко такого. Ні, ну, в кожаних шортах був 2 роки. А, що сидів на банці? Ну, там безвилазно, якщо я не пам'ятаю. Ні, ну він грав. Ну, спочатку грав досить впевнено, да, але... Ну, але просто Карпати, Сталь дуже заздравіє розпочала от цю весняну частину, але зараз, ну, бачимо, що, ну, не вистачає. Знаєте, коли нема майстерності, не те, що майстерності, немає якогось такого, ну, досвіду. Ну, да, да, да. Тут інфантилізм багато. Така вона присутня, і воно, ну, воно дуже помітно. От що би там Костов не робив, ну, я думаю, що він другу команду свою в українському футболі все-таки виведе в першу лігу. Перша була Таврія, зараз буде Сталь. Ну, тому що поки що на даному етапі це все достатньо складно. Бачимо момент Карпат і Сталь, ну, практично не бачимо моментів Сталі. Червона картка. Сталь сама себе привозить моменти. Тобто у Карпат багато желання, треба віддати должне Карпатам, але всі моменти, які приходять, ну, більшість моментів привозять себе самі футболісти Сталі. Це молодість, от якраз той момент, коли молодість дала збой, скажімо так. От туди Караскаль хорошу передачу зробив. Ну, взагалі, футболіст на цьому рівні, ну, він реально виділяється. Але він виділяється на рівні нижньої шістки, щоб ми там не казали. Ну, так. Він і швед. Ну, швед, я ж кажу, закінчую при шведа. Ну, він починає потрошки, знаєте, оживати. Як він феєрично увірвався в нашу прем'єр-лігу. Давайте послухаємо зараз якраз шведа. Мар'яна Шведа послухаємо і інших учасників цього поєдинку. 1-0. Закономерний результат сьогоднішнього матча. Як ви вважаєте? Я не могу определить, если закономерно. Закономерно победа за Карпаты, могу сказать. Да, они лучше сидели на сегодняшней игре и заслуженно выиграли. Я думаю, ми командою виграємо, але, звичайно, Караскаль, він забуває майже в кожній грі, тому якщо забуває, значить лідер команди. Звідки Карпати взяли цей командний настрій? Тому що буквально 4-5 турів раніше це була дуже розібрана команда, дуже важко давався результат. Що змінилося в команді? Я думаю, самі хлопці розуміли, що ми не можемо знаходитись на останньому місці в зоні виліту, тому всі разом сіли, поговорили, і тому ми зараз перемагаємо. Дай Бог, щоб далі так продовжалося. І, звісно, приємно побіждати. І це дає якусь впевненість, позитив. І будемо рухатися далі. 1-0 – закономірний рахунок матчу? Ну, я не знаю. Я думаю, що у нас було більше моментів. У другому таймі було 2-3 дуже хороших моменти. Повинні були забивати і закривати гру.